доброго вечора. Це Бугунь. Я поки перепощую трансляцію нашу в Фейсбуці, все розкаже Оксана Денисова. І Осман Пашаєв, добрий вечір. Зі мною в студії Осман Пашаєв. Ми перепощуємо трансляцію АТР з Фейсбук-сторінки каналу на свої, а тому ми трошечки відволікаємось. Однак, маємо сьогодні 4 блоки ефіру. В останньому будемо говорити з євродепутатом та великим другом України Ребекою Хармс про те, чи не стомилася Європа досі лобіювати наші інтереси. Так? А в третій блок це у нас тема... Підкажу. Президент і... Ні, це другий блок. Третій блок це Кримсько-татарська автономія. Ми чекаємо Арсена Жумаділова, людина, яка розробляла кілька законопроєктів, в тому числі про статус кримсько-татарського народу. Потім поїхала до Одеси, була в команді Саакашвілі, повернулася і знову займається статусом кримсько-татарського народу в Києві. В другому блоці говоримо про поведінкові реакції президента Порошенка за підсумками його вчорашньої прес-конференції. Ми намонтували, нарізали, точніше, з трансляції дуже кілька прикольних відео. У нас буде психолог-фізіогноміст в ефірі. Людською мовою буде дивитися на обличчя президента і казати, про що каже його обличчя, рухи та жести. На відміну від слів. Якщо ці слова відрізняються. Там є випадки, коли не відрізняються. І в першому блоці, от зараз буквально говоримо про переслідування антикорупційних активістів з боку СБУ та чергові пристрасті навколо НАБУ у зв'язку з новими змінами до КПК. І маємо гостя в студії Олександра Устінова, Центр протидії корупції. Добрий вечір, Олександр. Доброго вечора. Слухай, а якщо я зроблю зауваження, коли не активістів, а все ж таки людей, які фахово займаються, то в принципі це експертне середовище, да, яке займається корупцією. Чи ви все ж таки вважаєте себе активістами? Ні, ну так само і експертне середовище, звичайно, просто ця мережа досить така тонка. Чи ти є експертом, чи активістом. Ну, активісти таке загальне слово, там вже хто попало, називає себе активістами. Так, все ж таки, коли виникає питання, чому та ж Саша так часто у нас в ефірі, тому що фахово розмовляємо на ці теми. І не тільки тому, а Саша буде ходити до нас в ефір кожен раз, коли буде відчувати на собі переслідування з боку правоохоронних органів, або з боку адміністрації президента, або, як в нещодавньому випадку, як Саша вважає, переслідування її відбулося з боку СБУ. Розкажи, будь ласка, детально, як це відбулося. Ну, фактично було кілька епізодів. Спочатку мене зустрічали в аеропорту, так звана знімальна група. Поясню відразу, чому ми звинувачуємо в цьому конкретно Службу безпеки України, тому що це єдиний правоохоронний орган, який має інформацію щодо всіх пасажирів на рейсах. Тому, коли я вилетіла з країни, ще до того, як я приземлилася в іншій країні, про це вже було відомо всьому Фейсбуку, куди я полетіла, і як я летіла, і яким рейсом, то, звичайно, зрозуміло, що ця інформація могла бути доступна не лише Службі безпеки України, і дуже швиденько вона з чиєгось столу трансформувалася в пости в Фейсбуці і замовні статті на сайтах. Звісно, Фейсбук знає, а ми не знаємо, тому може детально для глядачів поясниш, куди ти літала? Так, я відпочивала, я літала на відпочинок, у мене було 1,5 тижні, я взяла відпустки, це були травневі свята, я літала до Шрі-Ланки, це в принципі одна з таких, ну якби, країн, де можна бюджетно зараз відпочити, тому що це не сезон. І тому я була дуже здивована ще до того, коли мій рейс приземлився, що про це вже знала вся країна. Відповідно, ми впевнені на 100%, що ця інформація була злита саме працівниками Служби безпеки України, тому що ніхто інший про це не знав. Ви собі не уявляєте моє здивування, коли мене зустрічала так звана знімальна група в аеропорту о 6:30 ранку. Знімальна група якого каналу? Ну, ви знаєте, вони не представлялися якимось певним каналом, це були представники різних, начебто, якихось медіа. Блогери. Продакшн-студія Служби безпеки України, але насправді це ті самі люди, які знімали за годину до... Продакшн-студії Служби безпеки України. Так, але це були ті самі люди, які знімали так званий фільм про мого колегу Віталія Шабуніна за годину до того, як в нього почався проплачений мітинг, організований Службою безпеки України під будинком, про що є журналістське розслідування, яке чітко показує, що мітинг був організований представниками Служби безпеки, вони приймали в цьому безпосередню участь. Відповідно, так само інформацію про мої перельоти мала лише Служба безпеки України, і відповідно ці люди, які представлялись начебто активістами, відповідно отримали звідти. Ми повернемося до цього відео, у нас є фрагмент з того відео, про яке каже Саша. Так, повернемося чи зараз? Ні, не повернемося, тому що зараз я хочу показати фоном, попросити апаратку, показати фоном відео з камери відеоспостереження у під'їзді Олександри Устінової, куди трохи згодом після аеропорту ми ж можемо коментувати одночасно. От якщо ви бачите на відео, то ці люди заходять і показують вже не посвідчення медіа, а якісь
ксіви, так грубо кажучи, якщо можна сказати. Мої консьєржці, вони сказали, що йдуть в гості до якогось прокурора за махінації, який начебто живе в моєму під'їзді. Консьєрж розгляділа ксиви? На жаль, ні, тому що ніхто не був готовий, ніхто не очікував. Вони швиденько, але ми бачимо, що це ксіви, тому що ті документи, які вони показували мені, вони були такі на кшталт все ж таки журналістських посвідчень, вони були великими. Вони були в мене під квартирою, їм не повезло, тому що в мене є собака, яка там унюхала, що хтось тусить, вибачте, під Поки дверями. Саша розповідає, я ж попрошу ще раз повторити, можна вдруге повторити, всі побачать, як це І відбувалося. дуже було цікаво, коли мій хлопець відкрив двері, вони почали тікати до ліфту. Він підходить, такий, о, добрий день, каже. Вони такі щось там постояли, він закрив двері і пішов. Але той факт, що вони вже навідуються додому, не лише там зустрічають в аеропорту, ну, вибачте мене, це неприпустимо. Мало того, вони брешуть консьєржам про те, куди вони йдуть, хто вони є, показуючи якісь документи липові, щоб піднятися до мене в квартиру. Ну, насправді ми будемо писати заяву про злочин, про переслідування. Ми написали? Наші юристи зараз над цим працюють і збирають досить багато інформації, тому що нещодавно виходили замовні сюжети і на ТРК Україна про різні громадських активістів і молодих політиків. Це цілий фільм був. Це цілий фільм був, начебто. І в тому фільмі мількали і неблагонадійні ЗМІ, наприклад, АТР, наприклад, «Дзеркало тижня», наприклад, «Українська правда». Я Так, тобі саме згоден. так. Так що ви теж вже в списку неблагонадійних, які несуть загрозу, я так розумію, національній безпеці. На каналі, на якому дружина президента веде не політичні програми. Вийшла, ми поговоримо це у другому блоці, детальніше. Тому ми писатимемо заяву про злочин, про переслідування і щодо Служби безпеки України, що вони використовують свої службові повноваження для переслідування активістів. Добре, я хочу попросити показати ще одне відео, тепер вже зі звуком. Акція фейкова під будинком у іншого активіста Віталія Шабуніна. Він сьогодні з технічних причин не встиг доїхати до нас в студію, ми його теж ефіру. чекали. Під його будинком проводилася нібито акція протесту. Так? А де що? А де що? А де чекаємо? Ні, це не те. Нам вирішили втретє повторити. Хто такий Віталій Шабунін? Друзі, вау! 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 Ні, друзі, хто такий Віталій Шабунін? Ви прийшли мені під дім з плакатами. У мене одне просте запитання. Хто такий Віталій Шабунін? А я знаю, що ви балотувалися від громадянських позицій. Бачите? Це було 3 роки тому назад. Ви балотувалися? Я зараз не державний службовець. Ну, далі що? Де я зараз працюю? Ну, ви самі знаєте, де ви зараз. Друзі, де я працюю? Антикорупційні організації. Да. В якій організації? Ні, громадській, правильно? Антикорупційні. Вау, ну хоч один, ну, молодець. Хто я такий? Хто такий Віталій Шабунін? Значить, всі присутні, ніхто з присутніх майже більше 3 хвилин зображали, значить, хто такий Віталій Шабунін, де він зараз працює, яку прив'язку, вони чого не прийшли туди взагалі, так? Можна я, Саша, поставлю запитання? Ви чітко зараз звинуватили Службу безпеки. Хто по прізвищах Служби безпеки займається саме дискредитацією людей з експертів Центру протидії корупції? Я не можу точно сказати прізвища там виконавців, але ми впевнені, що це керівники, ну в першу чергу, все ж таки департаментів, які там займаються контррозвиткою в сфері економіки, тому що ми писали якраз розслідування щодо тиску на міжнародні організації щодо закупівлі ліків. Хто очолює департамент? Я не знаю, хто зараз. Я знаю, що раніше його очолював Сімочко, якого, до речі, було зміщено. І якраз десь місяць тому виходила наша стаття про те, як представники Служби безпеки України тиснуть і роблять все можливе, щоб повернути закупівлі ліків назад в стіни МОЗ і забрати їх в міжнародних організацій. Так само ми думаємо, що це можливо залучені інші департаменти, тому що знову ж таки ми перші підняли публічно питання щодо того, що працівники Служби безпеки України самі засекретили свої декларації. Ми пішли в суд проти Служби безпеки України. Минулого тижня було перше судове відкрите засідання, і, на жаль, останнє, тому що це перейшло в закритий формат вже. Але ніхто з представників, які представляли інтереси СБУ, не зміг пояснити, чому було прийнято таке рішення, чим аргументується державна небезпека, якщо ми побачимо інформацію щодо людей, навіть які є публічними, тобто керівники, наприклад, підрозділів, або не беручи, звичайно, до уваги керівників підрозділів, які займаються антитерористичною операцією, але керівники обласних
управління, які всі знають, керівництво топове СБУ, їх всі знають, тобто засекречувати інформацію про них немає сенсу. І ніхто не міг пояснити, хто прийняв таке рішення, але знову ж таки ми бачимо, що інформація ця не з'явилася. Журналісти програми «Схеми», якщо не помиляюся, провели розслідування і здобули докази того, що саме СБУ причетно до переслідувань антикорупційних активістів. У нас є шматок сюжету, всю програму не встигаємо за хронометражем, прошу поставити її апарат. Відео акції 9 квітня з повітря зняли активісти Автомайдану. Вони мають квадрокоптери, дрони і інколи співпрацюють з правоохоронцями, коли ці просять їх про технічну допомогу. Так було і цього разу, каже голова Автомайдану Олексій Гриценко. Переповідає хронологію. Мені подзвонила шанована мною людина Жора Тручак, який там воював в аеропорту Донецькому, і попросив, як це нас часто просили іноді різні правоохоронні органи, допомогти з зйомкою з дрону, бо у них немає технічної можливості. Сказали, що це буде якогось сепара знімати. Автомайданівці виділили дрон та оператора Олега Пушака. Він і був безпосереднім учасником подій. Знімав акцію під чітким керівництвом працівника СБУ Романа Матковського. Переповідає події того дня. В неділю ми зустрілися біля будівлі СБУ. Матковський розповів, що потрібно буде зняти з квадрокоптеру у дачному масиві. Буде проходити біля одного з будинків якась певна акція. Пізніше, коли ми приїхали на Славутич, ми тут очікували ще якийсь автобус, бус з людьми. Ми чекали цих людей, вони спілкувались про те, що зараз мають вони приїхати, зараз вони вже виходять і так далі. Оператор дрону каже, що дочекавшись на другий бус з мітингувальниками, далі вони поїхали на місце подій усходжено, кортежем. Попереду, вказуючи дорогу, бус з працівниками СБУ, за ним мітингувальники. Це відео. Ну, власне, а далі ми бачили, що було. Далі вони всі вистроїлися під будинком Шабуніна. Так, але тут треба зауважити, звернути увагу на те, що саме той департамент, в якому працює Матковський, займається якраз боротьбою за національну безпеку України. Да? Тобто, грубо кажучи, це той відділ, який має займатися в першу чергу сепаратистами. Ви бачите, Як що він офіційно називається? Ви пам'ятаєте цей? захисту національної безпеки, по-моєму. І це якраз той відділ, який в першу чергу має працювати В центральному офісі. Так, в главці, Тобто звичайно, у вас центральний офіс. Нас просто веде займається? центральний офіс. Так само треба говорити про те, що в нас було досить багато публічних заяв щодо так званого відділу К, який займається боротьбою з корупцією в стінах Це служби. Демчина. Да, це Наш всім друг. відомий нам Демчина. Тому НАБУ справа за незаконне збагачення. ми не здивуємося, що якщо цей відділ теж може бути залучений. Тобто насправді ми не знаємо, скільки відділів працює по нам, Тобто, що але найменше з того, сьогодні почув, що департамент з економічних злочинів може працювати з знову ж національної таки. безпеки, це те, що є в і досвід- з боротьби з корупцією. Це щонайменше 3 департаменти. Маша Гриценко сказав, що СБУ сказала, йому будуть знімати сепарів. Ти що там не відомо. Тобто насправді це те, що ми можемо підозрювати, це те, що насправді ті, хто можуть працювати, але ми бачимо, що є докази точно по департаменту, який має займатися національною безпекою. Ми конкретно звинувачували департамент економіки щодо міжнародних закупівель, що вони хочуть повернути назад в МОЗ. І в нас були заяви, і ми писали заяви про злочин щодо антикорупційних департаментів, особливо там, я знаю, що по Демчині було за незаконне збагачення почати кримінальне провадження після розслідування журналістського. Тому питання, хто цим конкретно займається, таке враження, що вже всі, що весь главка замість того, щоб займатися боротьбою з тероризмом, займається боротьбою з молодими депутатами і активістами. А до Лещенка ж, між іншим, теж додому приходили. Да, до речі, з Недавно. Лещенка була така сама ситуація, як зі мною. Його так само зустріли в аеропорту, знали, яким рейсом він летів, о котрій він буде вдома. І цю інформацію ніхто, крім Служби безпеки, не міг мати, тому що, знову ж таки, він летів транзитним рейсом. Ніхто не знав, куди і як. А може він бути летить. таке, що Служба безпеки України просто злила інформацію потрібну на якійсь, наприклад, чорній піар-конторі, так? Якомусь там умовному дурніву разом з Вовою Петровим, да? Тобто людям, які проводять систематично, проводили раніше, зараз не знаю, акції чорного піару проти там політиків, раніше вони це називали. Ви знаєте, дуже дивно, тому що саме проти активістів антикорупційних зливаються, не зливається проти когось іншого ця інформація. Тобто ми бачимо, що чітко працюють по одним і тим самим людям з одних і тих самих Ні, це ж не в організацій. тому, Оксана, запитання не в тому, чи це роблять штатні агентури, працівники, чи можуть вони співпрацювати з піар-компаніями, Ми впевнені,
впевнені, що вони співпрацюють, звичайно. Тоді ми говоримо, що на це мають бути окремі бюджети для проведення. Ну, звичайно, цього. і тим паче ми впевнені, що це не офіційні бюджети. Ну, наприклад, той же фільм про Шабуніна, щоб ви розуміли, начебто фільм про Шабуніна було 130 тисяч переглядів, це 100% це вкидали гроші, щоб це розігнати по інтернету. Так само інформація про мені, вона пішла з якоїсь Фейсбук-сторінки 5 днів до того зареєстрованої взагалі в інтернеті, але дуже швидко чомусь розійшлася по інформаційним ресурсам. Просто так це не розходиться, це називається джинса, за це платять. Тому хтось з СБУ дає цю інформацію, вкидає гроші за те, щоб її розповсюдити. Може, детально поговоримо про цей законопроект, який дратує? Давай одне питання Давай. і поговоримо. Ти казала просто перед ефіром, сказала, що сьогодні голова СБУ Грицак щось, якусь заяву оприлюднив. Це з цього приводу? Ну, сьогодні була його прес-конференція, і журналісти, звичайно ж, задали йому питання щодо переслідування активістів. Він сказав, що до переслідування мене вони не мають жодного стосунку. До Шабуніна теж публічно вибачився. Сказав, що просто випадково, ну, якщо перефразувати, Служба безпеки України в той самий час в схожому місці проводила якусь свою операцію. От так, знаєте, повз проходили, випадково наткнулися на якийсь мітинг, до нього не мають стосунку і пішли далі. Думаю, де ми їм зайдемо? Да, ну але знаєте, це дуже смішно, тому що вчора під час прес-конференції так само президента питали про це саме питання, Міша чому Ткач. переслідують активістів, на що він сказав, що немає доказів. Я дуже раджу пану президенту подивитися все-таки сюжет схем, де є чіткі докази того, що цим займається Служба безпеки України. І, чесно кажучи, це вже, знаєте, нагадує 13-й рік, коли всі грають в страусів. І кажуть, що ми нічого не бачимо, нічого не чуємо, в той час, коли насправді у нас починається просто цензура Оксана, і переслідування. жарти не всі зрозуміють, тому закінчуючи все ж таки цю тему, не переходжу ще до законопроекту. Не один випадок, не два, і тому пану Грицаку вірити, що випадково там йшли і на чай зайшли. Важко. Повірте, як ви думаєте, це власна ініціатива СБУ проводити до вас і до ваших колег такі акції? Насправді я не думаю. Я думаю, все ж таки, що це в першу чергу політичне замовлення, особливо від зі сторони адміністрації президента та БПП, тому що слід нагадати, що рік тому проти нас відкривали кримінальне провадження, Генеральна прокуратура, яка теж є підпорядкована, фактично президенту України. Тобто президент України призначає керівника СБУ. Зараз нами зайнялася Служба безпеки України. Рік тому нами зайнялася Генеральна прокуратура, відкрила по нас провадження. Генерального прокурора в нас теж призначає президент. Тому я не думаю, що це є виключно ініціативою певних правоохоронних органів, особливо враховуючи те, що це вже набуло резонансу, в тому числі на міжнародній арені, тому що вже посли починають задавати питання. І якби це була, знаєте, така ініціатива кількох співробітників СБУ, я думаю, що давно вже її закрили. Тоді ми переходимо до ще однієї кістки в горлі адміністрації президента. Це Національне антикорупційне бюро. Щодо того, як посли теж починають задавати запитання. Як нам відомо, що посли Великої Сімки навіть збираються з президентом зустрітися чи сказати йому все, що вони думають, а щоб глядачам було зрозуміло, це зміни до Кримінально-процесуального кодексу. Саме так. І ви нам поясните людською мовою, про що йдеться мова. Фактично, ми говоримо про те, що законопроектом, які зараз пропонують, які підтримали більшість політичних сил в парламенті, тому що він був зареєстрований паном Вадимом Денисенко. Це блок Петра Порошенка, і це той якраз депутат, який реєстрував правки, щоб вбити електронне декларування. Законопроект же був підтриманий, наприклад, депутатом Поповим з Радикальної партії, і ми впевнені, що Народний фронт після Мартиненка теж дасть голоси. Законопроект 6220 говорить про те, що якщо один правоохоронний орган закриває провадження, то інший теж має його закрити. Я поясню на прикладі. У нас є справа по Мартиненку. Завтра, наприклад, Генеральна прокуратура відкриває справу по іншому якомусь епізоду і починає її розслідувати. Закриває. Каже, все окей, маємо закрити. НАБУ теж буде змушено закрити це кримінальне провадження. По іншим? Так, по іншим. І в цьому то і проблема. Як це по іншим? Дивіться, я вам поясню. У нас є дуже цікава така справа Гречківського, наприклад. Якщо пам'ятаєте, це був член Вищої ради правосуддя, якого взяли начебто на хабарі в $500 000 за вирішення якихось питань якогось судді. Цією справою займалося ГПУ. Потім, як це виявилося, вони це кваліфікували як шахрайство, а не хабарництво, що абсолютно різні речі. І сказали, що вони не знайшли складу злочину, його треба закривати. НАБУ, в яких була справа по хабарництву на цю саму людину, теж мало би закривати цю справу. Тому що ці закрили, вони сказали, що це було шахрайство, ці кажуть хабарництво, вони кажуть, ні, такі шахрайства ми закриваємо, і ви теж маєте закрити. Але по одному тому ж епізоду йдеться мова? Так, звичайно. По одному то да, але можна розслідувати різні речі. Під різним ракурсом. Да, дивіться, я вам приклади наведу. Пам'ятаєте справу про рюкзаки Авакова? Так. Да, всі пам'ятають. От фактично зараз цю справу розслідують і Національне антикорупційне бюро. Про Авакова молодшого.
іншого. Ну так, але це розслідує зараз Національне антикорупційне бюро, і зараз це розслідує, наскільки мені відомо, військова прокуратура. Є два паралельних кейси. Військова прокуратура закриває цю справу, НАБУ має теж має закрити цю якщо справу. 62-20 ухвалять і підпише президент. Так, і на жаль, це дуже величезний ризик, тому що фактично це дає такий, знаєте, як кишеньковий режим регулювання закриття всіх справ. Тому що прокуратура звичайно. відкриває, прокуратура закриває, НАБУ теж має це зробити. Цього не можна допустити, тому що тоді ми можемо не говорити про антикорупційні суди. Це фактично закінчення антикорупційної реформи в цій країні. І голоси, є така пересторога, що все-таки знайдуться. Та ні, голосів вистачає. Оскільки, ні, ти не розумієш, у Порошенка немає більшості у Верховній Раді, так? У нього, чітко визначеної більшості у нього нема. Але за цей законопроект вони всі будуть голосувати, тому що Мартиненко став кісткою в горлі для Народного фронту, як спонсор партії основний. Антикорупційна прокуратура за незаконне збагачення Ляшка порушила кримінальне провадження, там голоси теж Вони всі вертають. радісно проголосують, розумієш? От, є така пересторога, що ми будемо мати черговий привід для того, щоб посли Великої Сімки поговорили з президентом. Насправді тут треба дуже важливу річ зауважити. Всі чомусь, ви знаєте, думають, що нам дали минулого тижня безвізовий режим, тепер можна все відкатувати назад. Ми бачили, зареєстрували законопроект про вбиття Прозоро, електронної системи закупівель. Зараз цей законопроект по НАБУ. Ми не бачили детальніше. Був зареєстрований законопроект, який фактично, якщо вірити Максиму Нефьодову, повністю вбиває систему електронних закупівель Прозоро і повертає назад тендерні палати, які, якщо пам'ятаєте, Антон Яценко ще колись пропонував. У мене складається враження, що зараз депутати, коли отримали ці бенефіти, і президент про те, що в нас є безвізовий режим, ми досягли того, чого обіцяли виборцям, можна все відкатувати назад. Так ось, цього не пройде. Тому що, коли ЄС давав в Україні безвізовий режим, там були чітко прописані вимоги, що Україна далі має рухатися в напрямку реформ. Якщо буде відкат, в нас можуть його забрати. Тому це дуже небезпечно, в що зараз грається президент і його правляча партія, фактично, яка в парламенті має більшість. Так само це стосується МВФ. В будь-який момент не можуть просто не дати наступний транш, якщо побачать, що в нас іде відкат назад у реформах. І ще у нас прямо перед ефіром Саша повідомила новину про рішення Вищої ради правосуддя. Так, давайте говорити про те, що сьогодні ВРП було прийнято, Вищою радою правосуддя було прийнято рішення, вірніше, негативне рішення щодо звільнення судді, який дав дозвіл на розгін Беркутом Майдану. І це в той час, коли президент на всіх міжнародних форумах і з послами ключових країн, які зараз підтримують Україну, говорять про те, що в нас ефективно зараз відбувається судова реформа, що в нас все добре, що судова реформа є одним із тих ключових реформ, які відбулися в Україні. Вибачте, коли людей, нас ніхто із суддів не був покараний чи відсторонений за ті, які виносили рішення по Майдану. Я вже не говорю про інших хабарників, яких брали і арештовували на гарячому межі. У нас немає рішень по цим суддям. І зараз, коли суддя, який конкретно давав дозвіл на розгін Беркутом Майдану, не був не те, що звільнений, не те, що покараний, а навіть звільнений, і Вища рада правосуддя вирішила, що він діє в рамках закону, можна говорити про провал судової реформи і реально відкат назад зараз всіх речей. судова реформа толком і не починалася, тоді що говорити про Вища її рада провал. правосуддя, можна казати, незалежний орган? Правда? Ні, Саша, Ні, нам на жаль, пояснить. ні. Вища рада правосуддя зараз не можна назвати незалежним органом. Нагадую про Гречківського, 500 000, про якого ми говорили якраз кілька хвилин тому. Є членом Вищої ради правосуддя, він в тому числі приймає такі рішення. А так він сам себе відмовився звільняти, чи що? Ні. Це було прийнято як колегіальне рішення про те, що він не порушував закон, ми діяв в межах закону і фактично немає підстав для його звільнення. І зараз ми маємо ту саму ситуацію з Вищою кваліфікаційною комісією суддів. Зараз фактично у нас відбувається набір до Верховного суду України. І ми бачимо, що була створена Рада доброчесності з громадських активістів, з представників адвокатури, які мали давати негативні висновки по суддям, щоб туди не прийшли люди, які виносили рішення по Майдану, які виносили неправомірні рішення, яких можна запідозрити в незаконному збагаченні. Так от я вам скажу, ми зараз моніторимо як Центр протидії корупції кримінальну палату, тому що нам найбільше цікава саме ця палата. І от, наприклад, я просто пам'ятаю, в перший день із 7 рішень, які були негативні, з 7 висновків, які були негативні від Вищої ради, від Ради доброчесності активістів, то лише 2 були прийняті, інші 5 пройшли на наступний етап. Тобто фактично зараз просто ВККС більшістю буде долати вето Громадської ради доброчесності і приймати ті суддів, які потрібно до лав суддівських у Вищий суд. Вищий суд, щоб ви розуміли, це вища інстанція судова. Тому ми можемо довго говорити про реформу якихось там судової ланки в регіонах, в районних судів, але коли в нас вишка
буде корумпованою або неправомірною, це все. Є? Ну, давай. Саш, а що відбувається? От давайте підсумуємо. Не по окремі факти. СБУ переслідує експертів, які займаються антикорупційною темою. І критикують. І критикують. Представники президентської фракції вносять законопроект, який дозволить фактично, називається, помножити на нуль завдяки інших правоохоронних органів діяльність НАБУ, яке вважається непідконтрольним чинній владі. І Вища Рада правосуддя робить те, що фактично, можна сказати, не те, що проведенням, а згортанням навіть можливості судової реформи. Якщо це об'єднати, це про що свідчить? Це свідчить про те, що я говорила, величезний відкат назад. На жаль, ми потрібно говорити, що непокаране зло повертається. І те, що ми зараз бачимо, те, що зараз навіть ті реформи, які вдалися, якісь маленькі такі цеглини, які вдалося забетонувати, наприклад, створення антикорупційного бюро, наприклад, запущення цієї системи закупівель Прозоро, яка була визнана однією з найкращих в світі. Зараз це все намагаються відкатати назад легальними механізмами через Верховну Раду. Тому що фактично, давайте говорити, що в нас зараз, все ж таки президент має більшість у Верховній Раді і завжди можна домовитися з Народним фронтом, коли потрібно. А зараз по Мартиненку тим паче. Тому зараз все те, що було після Майдану досягнуто, намагаються повернути назад. І це жахливо. Це треба визнавати. Повернути назад чи вже повернули назад? Я дуже сподіваюся, що законопроект 6220 не буде проголосований. У нас зараз зараз ми робимо все можливе, щоб донести цю інформацію до парламентарів. Я знаю, що є вже заява представників, є послів G7 про те, що це недопустимо і цього не можна зробити. Але знову ж таки, скільки ми ще будемо... Які важелі у послів, окрім поговорити на цю тему? Все ж таки є безвізовий режим, який є важелем, є МВФ. Тому важелі ще є, але це ненормально, коли кожен раз мають включатися посли. Згадаємо нещодавний скандал навколо аудитора НАБУ, якого через коліно намагалися протягти в порушення процедур в Верховній Раді, тільки щоб знову ж таки можна було приборкати і зробити кишеньковим НАБУ, або звільнити Ситника через негативний аудит. Тому тут треба говорити, що те, що було створено, говорить якраз про ефективність. Якби Прозоро було неефективним і там далі можна було так же красти, як і раніше, його б не хотіли закрити. Якби НАБУ не працювало ефективно і було залежним, то не робили б все можливе в Верховній Раді, щоб його приборкати, щоб зробити все ж таки його ручним або якось мати вплив на нього. Тому були якісь створені гарні певні речі після Майдану, але зараз влада робитиме максимально все, щоб повернути це назад. Але з іншого боку, добре хоч те, що влада реагує хоча б на послів. Тому що, ти ж знаєш, що економіка і політика в цій країні керована, на жаль. Вони орієнтуються на великих гравців геополітики, зокрема на Америку, зокрема на Європу, як це не прикро, на Росію. Так? І от в таких питаннях, коли йдеться про гроші МВФ, наприклад, гроші МВФ – це той важель, дорого. Це не як за часів Лазаренка 15 мільярдів одночасно дати, а це все віддається... До речі, бачите, вже навчилися, що нам не можна. з того боку, що капельницю дають по мірі і виставляти завжди вимоги. А може президент не знає про те, що зло повертається, все відкочується, відкатується? Вчора на прес-конференції Міша Ткач розказав. На жаль, вчора, з того, що я зрозуміла, дивлячись виступ президента, від його відповіді на питання, в мене таке склалося враження, що президент нічого не знає, що відбувається в країні, і на кожне майже питання він казав, так треба ж було до мене прийти і сказати, ми все вирішимо. Так прийдіть до мене. Насправді це дуже дивно виглядає, тому що я думаю, що такі ключові питання, як вбивство журналіста Павла Шеремета, як переслідування активістів, як можливість взагалі закриття антикорупційної реформи, відкату назад, президент має бути в курсі таких речей. Я не вірю, що, наприклад, його фракція і закони, які подають депутати від БПП, це, знаєте, такий їх особистий якийсь активізм, який не погоджений з адміністрацією президента. Це дуже дивно виглядає. Може, в адміністрації президента люди, які відрізають президента від доступу до інформації? Вчора мене відрізали, якраз теж, я тобі в другому блоці поясню детальніше. Ви ж знаєте, це риторичне питання. Ми насправді впевнені, що більшість речей, які зараз намагаються все ж таки проштовхнути в Україні, вони відбуваються за мовчазною згоди, або навіть проактивно зі сторони адміністрації президента. Принаймні, той цирк з аудитором НАБУ, який влаштували, законопроект 6220, це чітко показує.
Про закон 6220, який може обнулити Національне антикорупційне бюро, про переслідування активістів сьогодні говорили з експертом Центру протидії корупції Олександрою Устимовою. Повертаємося після новин з іншим блоком. Обговорюємо з психологом, фізіогномістом Григорієм Сеченим прес-конференцію Петра Порошенка. Вчорашню буде весело. Дочекайтесь.